Ісус Христос воскрес із мертвих, вийшов живим із рову, створив десятки неймовірних чудес. Але багато людей ще не вірили в Його божественну сутність. Люди чекали найбільшого чуда. Вознесіння Ісуса Христа до Господа Отця на небо. На 40-й день після свого воскресіння Ісус Христос зібрав 11 апостолів. 11, бо зрадника Юди між ними вже не було. І пішов аж до Вітанії за місто Єрусалим. Здійнявши руки, благословив він своїх учнів і крок за кроком відступав від них. До апостолів у цей час зійшли двоє чоловіків у білих одежах і сказали: «Мужі галилейські, чого стоїте, дивлячись на небо? Оцей Ісус, який від вас був взятий на небо, так само прийде, як його ви бачили відходячого на небо». Апостоли повернулись до міста, щасливі і радісні, всім розповідаючи про найбільше чудо в світі, яке сталося на їхніх очах. Вознесіння входить до 12 найбільших церковних свят, а отже зустрічаємо його на іконостасах із праздничним рядом. Ікони цього свята розділені на дві частини – земну, на якій бачимо 11 апостолів та Богородицю посередині, та небесну, на ній зображено Христа в славі. Зазвичай Ісус одягнений у золото-багряну або білосніжну одіж та благословляє одною або обома руками. Він сидить у мандорлі, що символізує небесні сфери. Деколи зображують веселку, як його престіл. Це день, до якого ми вітаємося словами «Христос воскрес!». Вознесіння ще називають вшестя і рахують його дату через 40 днів після воскресіння. І завжди свято припадає на четвер. Тоді також у храмах ховають плащаницю. А зайдемо в один із храмів Вознесіння в селі Маркополі на Бродівщині. За народним переказом, на місці, де тепер стоїть Вознесенська церква, в давнину було село Ретвяне з високою липою посередині. Коли на Ретвяне напали татари, на цій липі з'явилася Божа Мати з дитятком на руках. Цим самим вона вказала негайно покинути село, сховатися в лісі. Завдяки вказівці Богородиці ретвянці були врятовані. Вдячні люди у 18 столітті на місці появи Богородиці спорудили церкву і придбали для неї достовірну копію ікони Богородиці, яка врятувала їм життя. Ця ікона згодом прославилась новими чудами та заступництвом Божої Матері. Вознесіння було завершальним чудом, що закінчило коло земного життя Ісуса Христа і показало нам мету нашого життя – теж бути з Ним у небі. І ми всі зможемо піднятися слідом за Ісусом, тільки треба вірити і слухати Його слова,
що повсякчас лунають у наших серцях.